Екіпаж із нафтового танкера «Делфі», який всю ніч дрейфував в Одеській акваторії, врятовано. О півдні водолаз доставив на судно канати, по ньому на човні вивозили всіх трьох моряків-українців. Їх госпіталізували. Капітан у важкому стані. Спецоперації заважав потужний вітер і сильні хвилі. Подробиці знає Назар Бурхан. Пляж «Дельфін». Тут на мілину сів 60-метровий танкер «Делфі», який від вчорашньої ночі дрейфував в Одеській акваторії. Судно з травня стояло на рейді порту міста Південний, але через морський шторм його зірвало з якоря і понесло до Одеси. На допомогу танкеру з порту вийшли буксири разом з пошуково-рятувальними катерами. Під час всієї операції капітан судна та екіпаж відмовилися залишити борт судна і залишаються на місці до прийняття рішення щодо там аварійного буксирування. Екіпаж, який складався з трьох українців, категорично відмовлявся від будь-якої допомоги та чекав наказів власника корабля. Але той не виходив з ними на зв'язок. Танкер знеструмило, паливо і провіант закінчувалися. Капітанові пропонували відтягнути корабель, коли ще була можливість, але він відмовився нібито через високу вартість. Якісь люди, які видають себе за представників судовладельця, льють їм про те, що не предпринимають ніяких дій, потому что это дорого. То, что было дешево, само собой сразу убилось. От услуг этого большого, мощного, хорошего буксира они отказались. Весь цей час на морі вирував шторм. Трьохметрові хвилі і шквальний вітер прибили танкер до хвилеріза. До нього вже неможливо було дістатися морем через якірний ланцюг, який міг нашкодити буксирам. Є ризик того, що буксир, який підійде, намотає на винт, і, відповідно, буде вмісто одного судна, вже два неуправляємих судна, які будуть нести в сторону міста. Хоча корабель був порожній, з нього витікало паливо, утворюючи на воді масні плями. Згодом через шквальний вітер судно лягло на правий борт, тож керівники рятувальної операції вирішили екстрено евакуювати команду. Водолази, тримаючись за мотузки, по одному діставали моряків. Ускладнилось те, що судно лежить на борту, туди важко було залізти і дістати капітана з трюма, також було важко, тому що він майже не ходив. Ось в цьому була складність. І те, що підійти до борту, я вже сказав, що було дуже велике хвилювання, ви бачите. На каретах швидкої допомоги їх госпіталізували до найближчих лікарень. Найбільше постраждав саме капітан. Танкер «Делфі» ходить під прапором Молдови і, як виявилося, з кінця минулого року не має дозвільних документів. Наразі судно залишається на місці. В районі аварії зафіксували перевищення нафтопродуктів у воді у 53 рази. Назар Бурхан, Вадим Мірза, «Факти ICTV». We'll be right back.